Новицький замок почнуть відновлювати цієї осені. Про це сказала керівниця Ужгородського районного агентства розвитку Рената Минайло-Приходько. Проект розробили у 2017 році. У 2018-му на його реалізацію із державного бюджету спрямували 11 мільйонів 200 тисяч гривень. Ці кошти використають для зміцнення руїн замку, інші – на ремонтні роботи та створення сайту туристичного гіда. Враховуючи те, що проєкт розпочався трошки з запізненням, тому що це такі гроші державного бюджету і фінансування надійшло фактично в кінці 2018 року, тому я думаю, що буде пролонгований проєкт, але в принципі на проєкт передбачено 2 роки. Реалізацією проєкту займаємося ми спільно з Департаментом культури обласної державної адміністрації. Будівельну частину, а саме реставраційні роботи, консервацію замку буде виконувати управління охорони культурної спадщини обласної державної адміністрації.